Про евакуацію людей з захоплених міст та з зони бойових дій будемо зараз говорити з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, добрий день. Добрий день. Від початку серпня триває обов'язкова евакуація з Донеччини. А скільки людей вдалося вивезти і чи багато жителів відмовляються їхати? Якщо так, то які їхні аргументи? Нам від початку серпня вдалося вже евакуювати більше 10 тисяч з Донецької області. Серед них третина – це діти, а також більше тисячі – це маломобільні і люди похилого віку. Це дуже важливо, бо вони точно будуть у смертельній небезпеці під час зими на Донеччині. Чи люди відмовляються? Принаймні формально поки що відмов я не бачила. Але я знаю, що люди кажуть, а давайте ми зберемо своє збіжжя, а давайте ми почекаємо до холодів, а ми не знаємо, що нас там чекає. Люди задають такі питання і, звичайно, ми маємо на них відповідь. Держава повністю безкоштовно забезпечує транспортування, проживання, харчування, медичні послуги, тобто все, що потрібно людям, щоб пережити зиму, у них буде і буде безкоштовно. Я не можу не спитати, якщо можете, розкажіть, які регіони у черзі на обов'язкову евакуацію? Харківщина, Запоріжжя, в тому числі Миколаївщина. Ми знаємо, що деякі частини, я не кажу про весь регіон, але частини потребуватимуть обов'язкової евакуації. І ми до неї також готуємося. Ви вже нагадали, прямо заявили, прямо, що держава підтримує все безкоштовне і так далі. Окрім того, про що ви сказали, чи для всіх є потенційне житло, це по-перше, скільки треба буде чекати? І чи є якась матеріальна підтримка, якщо так, то на яку підтримку можна розраховувати? Це важливо. Є матеріальна підтримка. Якщо це обов'язкова евакуація, 2200 на кожну особу відразу по прибуттю потяга чи транспортного засобу, який використовується під час евакуації, а також 2000 гривень на кожну дорослу особу, 3000 гривень на кожну дитину або людину з інвалідністю. Тобто кожна особа отримає той необхідний мінімум, враховуючи, що житло і їжа будуть безкоштовними для того, щоб жити принаймні зимові місяці, це буде точно. Пані Ірино, щодо евакуації дітей, наскільки організований та убезпечений процес? І якщо вже говорити про вразливі категорії, то чи добре організована, чи достатньо організована нормально евакуація людей з обмеженими можливостями? Це теж важливо дуже. Це дуже важко, дійсно, про людей з обмеженими можливостями, тому що вони часто залишаються самотніми. На Донеччині у нас є такі випадки, коли наші військові, це були єдині, хто міг дістатися, в тому числі Соледара. От ви зараз, коли була підводка, я якраз пригадала ці випадки, коли наші військові фактично на руках виносили наших людей похилого віку, бо вони дійсно маломобільні, їм важко рухатися, вони хвилюються, що не переживуть дорогу, але зараз вони в теплі, в безпеці і дякують і військовим, і волонтерам, і журналістам, які приходять до них і теж всіляко заохочують їхати і евакуюватися. Тепер щодо діток. У нас вже триває евакуація дітей. Я зараз говорю про статусних дітей. Це ті, хто є в будинках дитини, є в опікунських сім'ях, ДБСТ і так далі. В принципі, з регіонів, де ведуться безпосередньо бойові дії, ми вже евакуювали дітей. Залишаються лише регіони, до прикладу, Одеська область, так? Чи на Запоріжжі, чи в Дніпропетровській області, де точково ми продовжуємо евакуацію. Нам залишилось ще, бо в мене є ці списки, я цим займаюся безпосередньо, 860 дітей евакуювати всього. В цілому, коли ми говоримо про небезпечні регіони, ми знаємо, куди ми їх евакуюємо. Дітки поїдуть за кордон або залишатимуться на Західній Україні. Ну так, і в нас наближається 1 вересня. Чи означає це, що, наприклад, сім'ї з дітьми мають якісь, пріоритетне право на евакуацію? Чи евакуація відбувається для всіх в рівному ступені, в один час? Звичайно, евакуація відбувається в рівному ступені, але сім'ї з дітьми, особливо жінки з дітьми і люди похилого віку, мають
пріоритет, тому що ми розуміємо, що людям з дітками буде дуже важко пережити зиму. Також ми знаємо, що подекуди чоловіки залишаються в небезпечних регіонах, бо бояться, що їх буде мобілізовано, бо бояться, що вони приїдуть до місць компактного проживання і їм там випишуть повістки. Це, звичайно, пропаганда ворога. Ніхто не виписує таких повісток. Звичайно, облік має бути, люди мають стояти на обліку в військкоматі. Ці процедури і процеси є, але вони повсюдні, по всій Україні. І це точно не проблема. Але проблема, коли там залишатися і внаслідок таких безвідповідальних рішень, так би мовити, люди будуть страждати, особливо діти, особливо наші діточки. Пані Ірино, а чи є у вас якась інформація, можливо, просто знаєте, чи повертаються люди у небезпечні регіони? Таке ж теж буває? Повертаються, але особисто я вважаю, що треба зробити все, щоб люди менше поверталися на ТОТ. Як ви бачили, можливо, ворог застосовує усілякі інструменти, в тому числі вважаючи їх ледь не біженцями, там якісь виносять квазі свої псевдорішення і так далі. Це величезна загроза для наших людей. Я знаю, що люди повертаються у Запорізькій області, я знаю, що люди повертаються в Донецькій області, і керівники ОВА вчиняють низку кроків, щоб такі повернення були лише у випадку, якщо є на це підстава. Ну, тобто смерть близьких, всі ж люди, ми ж всі розуміємо, ми живемо, життя продовжується, і очевидно, що є якісь такі кроки, які треба робити. Але якщо люди попросту їдуть туди, і я деколи, я це не соромлюсь, я мушу це говорити, деколи не розумію таких рішень, коли залишають дитину, наприклад, у Запоріжжі, а натомість повертаються на ТОТ, аби прополоти город або поливати город, це, перепрошую, не підстава. І я точно вважаю, що так бути не має. Люди мають берегти себе і своє життя. Це передовсім, це найвища цінність. А все решта мусить почекати. Абсолютно підтримую і абсолютно тої самої думки. Ну, скажіть, будь ласка, які окупанти в нас чинять перешкоди для біженців? Вони ж не дають виїжджати. Чи доводиться якось, домовлятися, чи мати якийсь контакт? Чи може впливати зараз українська держава на те, щоб своїх громадян на небезпечні території вивезти? Ми маємо евакуаційні коридори, і я тут низько кланяюсь волонтерам, які, відчуваючи і знаючи усю загрозу і усю небезпеку, їдуть за нашими людьми, витягують їх з дуже страшних місць, з точок, де дійсно йдуть обстріли постійно. І ми користуємось такими каналами евакуації. Однак офіційних гуманітарних коридорів, як ми це пам'ятаємо, так робили в березні і в квітні, немає. Ворог не відкриває офіційно коридори. Вони дійсно використовують людей як живий щит. Вони дійсно прикриваються і хочуть продовжувати прикриватися нашими людьми, використовуючи наших людей як живий щит. Тобто їм невигідно, щоб наші люди виїжджали звідти, бо вони, я маю на увазі, ворог втрачає такий собі захист. Так. Ну а взагалі, чи можу я, якщо дозволити, трохи, можливо, особисте питання до вас, як до людини. А як вважаєте, чи ворог, який прагне захопити принаймні якусь частину України і, до себе, а чи от люди, чи для нього можуть бути ресурсом українці? Тільки лояльні їм. Як ви знаєте, наприклад, на Херсонщині або на Запоріжжі постійно посилюються обшуки, тортури тих людей, які не погоджуються на співпрацю, які не погоджуються отримувати російські паспорти, не йдуть на жодні референдуми, не готуються до них, живуть і намагаються вижити. Так? Люди такі там не потрібні. І очевидно, що треба приймати рішення, тому я так часто закликаю, бо маю донесення нашої розвідки, розумію, що там відбувається. Добре знаю, які вчиняє кроки ворог задля того, аби змусити людей, так, примусити їх до співпраці. Саме тому я так часто закликаю евакуюватись і не очікувати, так, не здаватися на милість ворога і не очікувати, що вони будуть дотримуватись якихось міжнародних правил чи міжнародного гуманітарного права. Цього всього не буде. Саме тому я кажу, що в
краще евакуйовуватись. Але є випадки, і вони теж житейські, коли людина, наприклад, хвора мама, хворий батько, 85 років, так, не може пересуватись і точно може не витерпіти дороги. І тому ми теж це розуміємо і всіляко намагаємося допомогти тим людям, які там залишаються в таких жахливих умовах. Пані Ірино, я дуже вам дякую за цю розмову, але це дрібниці, тому що насамперед я вам дякую за вашу роботу. Всім нагадаю, це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка реінтеграції тимчасово окупованих територій. Була у нас в ефірі. Дякую вам. Дякую. На все добре.